Зірковий хіп-хоп. Два дні за сприяння танцювальної корпорації «Бліц» в Ужгороді безкоштовно викладали справжні лектори вищої ліги у світі хіп-хопу. Один з них – український хореограф Денис Стульніков, який працював з такими зірками, як гурт «Врємя», «Стекло», «Монатік» та інші. Останню з його робіт, з упевненістю можна сказати, що бачив майже кожен. Це і кліпи, і сценічні постановки, і великі турові концерти, і великі концерти во дворці спорту, тобто це от і до. Я намагаюся услышати, почувствовать даже, услышать тяжело, почувствовать, що ребятам необходимо. Ну, в першу чергу, конечно, я отталкиваюсь от своего опыта, от того, що я постоянно практикую роботу з професіональними танцорами на сцені. Хіп-хоп зародився саме в Америці, тож навчатися у провідних майстрів танцю – затратно. Проект «Ghetto Groove», який реалізовує студія «Бліц» за підтримки посольства США – ідеальний, а головне – безкоштовний варіант. Аріана Мішель в Ужгороді вперше про те із захватом розповідає про те, що хіп-хоп – це стан душі, а кожен хореограф постійно вносить туди щось своє. Хіп-хоп на даному етапі розвивається не тільки як танець, а як культура. Будь-який рух, який хореограф може придумати і популяризувати, сприймається дуже легко. Зараз дуже багато так званих мейнстрімних рухів так і з'являються. Ну а для всіх поціновувачів міжнародного фесту «Ghetto Groove» є новина, адже тепер у зв'язку з виходом на світову танцювальну арену він змінить і назву, і логотип одночасно. Ми змінили логотип, тому що вже буде багато до нас приїжджати людей з-за кордону і дуже багато кого, наприклад, там, якщо ми очікуємо гостей з Польщі, звичайно, що слово «гетто», воно асоціюється, на жаль, з дужими такими трагічними історіями Другої світової війни. І тому, хоча гетто – це район. Район, де коли зарождалися в районі в Америці хіп-хоп. Ми змінили це нове дихання – «Head to Groove». До речі, 14 грудня о 19:00 в Падіюні відбудеться благодійний концерт, а всі зібрані на ньому кошти віддадуть сім'ям, які потребують допомоги. Тож такий захід переслідує не тільки співпрацю та навчання, але й допомогу.